Волонтерський центр «Час добра» заснований в Олександрії у 2015 році. Зараз він знову активізував свою діяльність, об'єднавши активну молодь міста. Саме в цьому волонтерському центрі ми об'єднали всю молодь міста Олександрії. Я думаю, що це ті люди, які дійсно переживають, це патріоти нашої країни, і ми це доказуємо кожного дня. Тут волонтери розподіляють допомогу, отриману переважно з-за кордону – з Польщі, Чехії, Німеччини, країн Балтії. Її до Олександрії надіслали зі Львова. Транспортні витрати взяв на себе керівник волонтерського центру. Всі речі, які отримали і видали, обліковують. Ми ведемо внутрішню документацію, це акт прийому-передачі, який не виходить нікуди зовні, це виключно для нашого внутрішнього користування. Також починаємо вже робити соціальні сіті для того, щоб звітувати людей з приводу того, що ми тут робимо та що ми кому видаємо. Допомога адресована тим, хто її зараз найбільше потребує. Ми працюємо як із переселенцями, як з малозабезпеченими сім'ями, і також ми працюємо з людьми, які відвозять на передову нашим військовим на допомогу там продуктами, медикаментами і так далі. Багато наших друзів та знайомих зараз воюють, і ми в першу чергу питаємо у них, що їм потрібно, намагаємося забезпечити їх та їх підрозділи. За 3 тижні роботи «Час добра» прийняв та передав майже півсотні тонн важливих речей. Це продукти харчування, гігієнічні та медичні засоби, постіль, одяг, взуття, військове спорядження. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СІБІН.